Всім привіт, з вами Кіберпарк та я Кирило Ніколенко. Сьогодні, гуляючи парком, ми дізнаємось про таке. Пенсіонери-геймери зібралися принизити школярів в CSGO, Форест виходить офіційно, ну і нарешті оновлення PUBG. Змагальний геймінг традиційно вважається прерогативою молодих людей. Вважається, що в молоді швидша реакція і краща техніка. Однак команда літніх геймерів зі Швеції має намір довести, що ветеранів рано скидати з рахунків. Так гравці, які вибрали забавні нікнейми «Пташка», «Вітерець», «Терпкий лицар», «Сокрушитель підліків» і «Ягідний вибух», отже кілька місяців під керівництвом професійного тренера готуються до великого турніру по CSGO «Йочанпінг». Середній вік команди Silver Sniper становить 70 років, наймолодшому – 61 рік, найстаршому – 81. Турнір DreamHack, який стартує в Йочанпінг в грудні – найбільша лан-вечірка, на якій збираються молоді люди, щоб з'ясувати, хто з них сильніший в CSGO. Терпкий лицар переконаний, що Silver Sniper дасть молоді справжній бій, тому що гравці швидше за все недооцінюють старих. Їм вже кинули виклик 20 команд. Варто підкреслити, що CSGO для ветеранів – це не тільки змагання, скільки спроба протягнути нитку через покоління. Так «Ягідний вибух» підкреслив, що захопився грою в спробі налагодити контакт з онуками. Survival Horror The Forest 2014 року перебуває в ранньому доступі. Однак минулий уікенд студія Endnight нарешті оголосила повноцінну дату релізу. В рамках PSX17 розробники показали трейлер з мультиплеєрного режиму, в якому говориться, що гра вийде на PS4 у 2018 році. Це при тому, що раніше проект був анонсований тільки для персональних комп'ютерів. The Forest гравцям потрібно вижити в загадковому лісі після авіакатастрофи. Для цього доведеться добувати провізію і займатися іншими речами, які так люблять фанати різних виживалок. В рамках TGA-17 студія Bluehole представила новий трейлер королівської битви PUBG, в якому розповіла про успіхи за 17 рік, а також показала геймплей на новій пустельній карті Marammar. У новому регіоні гравці чекають запеклі перестрілки серед покинутих пустельних будівель, нові транспортні засоби, зброї і піщані ландшафти. У ролику розробники розповіли, що в PUBG грають 22 мільйони гравців і проект став найпопулярнішим в Steam за 17 рік. До сих пір він перебуває в ранньому доступі, однак фінальна версія гри для ПК вийде 20 грудня. Саме в цей день в грі з'явиться і нова карта. А з вами був Кирило Ніколенко, гуляйте більше Кіберпарком. До зустрічі!